шансів на підбирання. Ясін Жозеф на Френсіса. Френсіс ледь піймав цього м'яча. Максвелл. Максвелл через Кравцова. Еван Максвелл нарешті. Більше лише у Ясіна Джозефа. В нього 12 СІЗОВ. Яка передача на Максвелла. Максвелл без фолу. У цій ситуації два очки потрібно. Максвелл з Джозефом грають. Пікінрол. І все це завершується ендваном від Ева. Прибули до Запоріжжя. Думаю, саме погодні умови призвели до того, що з невеличким запізненням, яка відповідь від Евана Максвелла. Тепер вже в мах. Друга половина розпочинається із набраних очок для МБК Миколаїв. Тепер різниця плюс 4, який алеюк. Яка передача від Ясіна Джозефа. Як на своєму щиті усією командою запоріжця. Джозеф на Максвелла. Мінус 6. Віталій Мальчевський не зможе продовжити поєдинок. Це лише одна заміна. Максвелл! Згорив Єван Максвелл! Встановлює, не зумів вибороти наставник Кривбаса. Френсіс завантажує Максвелла. Той опиняється проти Фролової. Без проблем розбирається із Владиславом Фроловим. Максвелл шукає, кому віддати м'яча. Максвелл навіть не дивиться в бік кошика. Знаходить Джозефа. Джозеф повертає на Максвелла. І Максвелл, дивіться, який данк від Евана Максвелла. Сьогодні у нього пішла гра. Сьогодні він точно отримає більше ігрового часу. Максвелл з боями прорвався. Міхеєв на Френсіса, тут Мальчевський, немає влучання, цього разу Максвелл зриває оплески вболівальників у палаці спорту. Легко закласти з-під кошика. Скидання на Максвелла, він з китком, він знову ж таки важкий форвард, хоча з вмінням грати п'ятим, що він робить у Запоріжжі, але... Розігруючи БК Запоріжжя. Пішов обігрувати Уокера, виконав скидку на Максвелла. Максвелл безпощадний у цьому матчі. Повий і на майданчику, і атмосфера цього матчу повністю відповідає сказаним словам. Максвелл! Вдається збільшити. Максвелл від щита. Дальній кидок, але двоочковий. З особою залишав на власну атаку. Френсіс тим часом у Станіслава Овденка вийде в наступній дозволенні, як то кажуть, паузі. Тим часом у Максвелл, який і в першій половині влучав здалеку, і... Незадоволення йому висловлював Максим Міхельсон, але потрібно продовжувати грати. Який прохід від Евана Максвелла. Гри. Розігрілися хлопці Ролена Гінзбурга. Більш варіативний ростер має команда і... Зараз ще й блокшот від Віталія Мальчевського. Дашича просто не пускає у свої володіння. Максвелл! Феєрить баскетбольний клуб Запоріжжя у цій... Ну що ж, зараз без Ясіна Джозефа, але Запоріжжю... Вдається отримувати лідерство у себе. Матч вже розпочався, друга команда проти сьомої, якщо згадувати нинішнє розташування в турнірній таблиці. Для вас працює коментатор Вадим Власенко. Друзі, мої вам найщиріші вітання. А баскетболісти починають з того, що набирають... Так сказати, лідер черкаських мавпів, Юван Максвелл, один із лідерів Суперліги по багатьом статистичним показникам. Незважаючи на невтішні результати команди, Юван Максвелл демонструє хорошу гру. Один легіонер – це Діджей Купер у складі Дніпра, найкращий асистент Суперліги Вінроуз Максвелл. Три очки на старті цього матчу набирає Еван Максвелл. Цікаво, чи буде сьогодні в нас такий результативний баскетбол, який, наприклад, був у поєдинку Запоріжжя із Дніпром. Максвелл, я думаю, що хоче, щоб поєдинок таким... Влучання сьогодні на периметрі запорізьці намагатимуться шукати своїх шансів, як от зараз Олександр СІЗОВ. Хороший путбек від Евана Максвелла.
віддав на Максвелла. Того Коренюк готовий зустрічати. Один в один бігмени б'ються. І Максвелл розібрався грамотно у цьому. По двох атаках поспіль Олександр Тищенко. Джозеф намагались там даблтімом влаштувати. Тим часом Іван Максвелл середні дистанції відповідає. Лука Миколаїв трошечки скорочує відставання. 9-5. Френсіс на Максвелла. Ще раз з гори. Стартові чверті є. Відзначаємо Френсіса. Пік-н-рол класно розіграний. Ще один слендайк. Еван Максвелл. У матчі за 30 балів. Але не завжди вдається американцеві. І Максвелл. Знову Максвелл. Сін Джозеф знову ж таки на Максвелла. Проте то вже Кравцов захищається. Максвелл продерся. Крізь суперника і набрав чергові. Надзвичайно серйозна загроза. Максвелл. Один в один дуель бігменів. І Максвелл протискає свого опонента. Надто розганяється Дніпро, хоча у швидких підривах ця команда набирає доволі багато очок. Максвелл! У нього вже 9 набраних балів. У складі будівельника, ну і найвищий сьогодні на майданчику із запасом у 8 сантиметрів. Еван Максвелл, його дальній, показує і свої. Загрозливий вигляд має передня лінія гостей. Максвелл проти Удраса, це найкращі рібаундери своєї команди. І зараз подивіться, як розібрався з Максом Конате Еван. Цього разу не наважується на хідок. За дуги. Класно обіграли пік-н-рол Запоріжці. Сізовка. Максвелл. Київ у Запоріжжя. Павло Буренко у харківських Соколів. Максвелл на периметрі сам без роздумів виконує триочковий. Еван Максвелл. У нього повертає собі лідируючу позицію. Санона, до речі, вже десятка. Перший гравець нашого матчу. Із значною кількістю набраних очок. А Максвелл, судячи з усього, сьогодні показує свій І в складі БК Запоріжжя. Теж був такий період в його кар'єрі. Максвелл із середньої дистанції без зближення. До Києва. Джозеф на Максвелла, той два очки набирає від скла.